Вітаю вас, друзі! За старою доброю традицією, цієї ночі відбулася іще одна чергова атака на так звану Російську Федерацію, і дрони уразили Саратовський нафтопереробний завод. Я помітив одну цікаву закономірність. Чим частіше Україна атакує так звану Росію, тим менше росіянам подобається війна проти України. Ой, как мне страшно. Это что? Кожного разу, коли українські дрони атакують російські НПЗ, росіяни плачуть, а пропагандисти питають, куди поділася ППО. А почему не сбиваются вот эти очень легкие, на самом деле, для современных систем ПВО цели? Але разом із тим противника не можна недооцінювати, і він багато чому навчається. У нас із вами. Росіяни останнім часом почали використовувати легкомоторну та вертолітну авіацію для того, щоб збивати українські безпілотники. Та і якщо ви уважно дивилися на відео удару по Саратовському НПЗ, ви могли помітити, що там були натягнуті сітки над установкою. Вони, щоправда, не дуже допомогли, але тим не менш. Зараз росіяни планують посилити об'єктову протиповітряну оборону за рахунок добровольців, які працюватимуть у тилу так званої Росії, або їх іще відправлятимуть на фронт, але і Україна, маю сказати, на місці не стоїть. Я не буду розповідати усе про діпстрайки, але дещо маю відзначити. Ви, напевно, помітили останнім часом, що усе більше з'являється відео, як Україна застосовує дрони на керуванні. Ті самі дрони, які літають на 50, 100, 200 і більше кілометрів. І я усе це до чого? У нас, а вже ж іще вистачає проблем, нам є над чим працювати, але погодьтеся, Україна демонструє неабиякі успіхи у розвитку безпілотних систем. Разом із тим, на так званій Росії останнім часом можна помітити зростаючу тенденцію до ниття. Нас ждут какие-то очень темные времена. Прям очень темные. И можно только догадываться о глубине той ямы, в которую мы все падаем. Ми із вами зараз про це поговоримо, а поки що я маю оголосити про важливу акцію. Давайте допоможемо росіянам знайти їхніх рідних. Останнім часом вони усе частіше пишуть у соцмережах, що не можуть знайти своїх родичів. Так ось, закинувши усього лише 2 гривні на русоріз, ви можете неабияк посприяти росіянам побачити своїх рідних у телепередачі «Не жді мене». Традиційно усі реквізити ви можете знайти в описі до цього відео, і там іще є поруч кнопка «Підписатися на мій канал», натискайте її обов'язково. Я останнім часом помітив цікаву тенденцію. Росіяни намагаються подивитися назад і зрозуміти, чого вони досягли, воюючи проти України. У нас идет специальная военная операция уже 3,5 года. Мы боремся за суверенитет, мы встаем с колен. Как? Я не буду уточнять, в какую позу мы непрерывно встаем с колен. Російська Федерація воює проти України 11 років. Із них більше ніж 3,5 – це повномасштабне вторгнення. За цей час росіяни не змогли досягти жодної зі своїх стратегічних цілей, і вони це визнають, особливо їм боляче порівнювати це із Другою світовою. Ну, прошло-то 3,5 года уже. Он прав. Была Великая Отечественная. Мы были уже где-то через 4 года в Берлине. Где мы сейчас? 20% территории всего лишь освобождено. Звісно, при цьому росіяни завдали Україні великої шкоди. Росіяни принесли нашому народові велике горе. Росіяни отримали невеликі територіальні здобутки і продовжують просуватися практично кожен день, маючи тактичні успіхи, але їм це дається величезною ціною. Вони відправляють і далі на фронт своїх поранених. Здравствуйте, я Овчинников Виктор Викторович. Вот нас всех граждан везут в ЛНР. С палочками даже есть. Зараз росіяни кинули усі сили на штурм Покровська та Мирнограда. Там вони несуть величезні втрати, але це нікого в принципі не цікавить. Кожен метр, який росіяни завойовують, дається їм такою ціною, за яку навіть самі російські пропагандисти і їхні прибічники не хочуть казати вголос, тому що це може деморалізувати інших росіян. Хоча я не знаю, що їх вже може деморалізувати, коли їх не лякають отакі величезні втрати. Я, когда эфиры записывал, я наших слушателей пугал, что типа вот, обстановка серьезная, устрашающая.
а теперь я их успокаиваю, потому что обстановка настолько устрашающая, что если начать говорить как есть, да еще с эмоциями, наши слушатели утратят вообще, знаешь, как это, сиди, я сам открою, утратят вообще всякую логику и способность к эффективным действиям. Якщо казати вже про саме кремлівських пропагандистів, то вони дещо зменшують свої максималістські апетити і кажуть, що ніхто в принципі не думав ніколи про захоплення Києва. Они почему-то считают, что мы собирались взять Киев за 3 дня, покорить всю Украину и пойти дальше в Польшу. С чего они это взяли? Возьмем Киев! І от усе частіше на російському телебаченні можна почути дискусії про те, а яким міг би бути компроміс у разі заморозки російсько-української війни, бо припиняти війну точно ніхто там не планує. Раніше росіяни вже теж обговорювали можливість компромісу і заморозки російсько-української війни, але це було тоді, коли Трамп тільки зайшов до Білого дому, а зараз, коли у росіян є величезні проблеми з економікою, коли їхні втрати ростуть у геометричній прогресії, вони знову почали про це казати. Мне кажется, все дело идет к тому, чтобы все-таки Россия, наверное, пойдет на так называемую сделку. Сделка всегда предполагает компромиссы. А компромисс предполагает отступление от тех целей и намерений, которые были заявлены ранее. Росіяни раніше задекларували серед своїх цілей так звану денацифікацію і демілітаризацію. І я гадаю, тут будь-які коментарі просто зайві. Так ось, для того, щоб піти бодай на якийсь компроміс, їм треба відмовитися і від демілітаризації, і від так званої денацифікації. Неприемлемый компромисс. Почему неприемлемый? Потому что те цели, которые они делали и декларировали, абсолютно еще как до Луны недостижимы. Владимир Путін на такий компроміс точно піти не зможе, тому що як би російські пропагандисти не старалися, вони не зможуть це продати як побєду російському населенню, а це вже дуже небезпечно. Все равно будет, в общем, очень неоднозначная ситуация. Очень нетриумфальный итог. Фактически ведь вот те цели, которые нам обозначили в феврале 2022 года, помните, они окажутся не достигнуты. І от соратник Гіркіна і російський пропагандист Калашніков має рацію. Росіяни відчуватимуть поразку у разі заморозки російсько-української війни. За будь-якого іншого сценарію, крім повного завоювання України, росіяни відчуватимуть поразку. И там люди будут воспитываться, молодежь воспитываться в ненависти, так сказать, с настроениями реванша, мести. Вы знаете, это на самом деле, в общем, такое вот культурно-цивилизационное пораження. І ви можете сказати, та хіба думка росіян цікавить когось там у Кремлі, хіба хтось буде на це зважати? Насправді будуть, вони бояться катастрофічно, бояться будь-якої революції, будь-якого повстання. Це буквально в російській генетиці, оце і є страх. А зараз на так званій Росії набирають силу парамілітарні угруповання, які, я не впевнений, що повністю під контролем Кремля. Я когда смотрю, например, вот там движение пошло, да, русская община. Ребята, и те, которые могут, сразу на фронт. Воевать. При этом любое подразделение, какое хотите. З одного боку, росіяни бояться внутрішньої дестабілізації, тому вони не готові піти на заморозку російсько-української війни, а навіть якщо і підуть, вони повинні будуть одразу розпочати нову війну. І з іншого боку, якщо і відбудеться заморозка, то треба продати російському населенню це як побєду, а це не вийде, не вдасться, і ситуація може вийти з-під контролю. І саме тому у поєднанні із фанатичним бажанням Владимира Путіна захопити Україну за будь-яку ціну, росіяни будуть продовжувати воювати проти нашої країни за будь-яку ціну. В ходе затяжной войны мы можем получить очень опасные взрывы. Или до последнего русского, или до последнего бандера. Питання тільки у тому, скільки іще часу оцей колос на глиняних ногах зможе продовжувати війну проти України, не падаючи. А він впаде, обов'язково, рано чи пізно. Є тільки один важливий нюанс у цій історії.
Якщо ми не будемо змінюватися, якщо ми не проведемо армійської реформи, якщо у нас і далі будуть безкарними командири, які витрачають особовий склад, то ми закінчимося набагато швидше, ніж росіяни. І тоді України просто не буде. Ну а поки що я маю подякувати вам, друзі, за постійну допомогу, тому що завдяки вам за минулу добу наші воїни отримали ще 150 нових FPV. Це менше, ніж зазвичай, бо більше перехоплювачів шахедів, а вони дорожчі, тому тим паче треба закинути іще по 2 гривні. Сили оборони Півдня висловлюють велику подяку благодійному фонду Сергію Стерненка за ці прекрасні 50 аналогових денних дронів. Слава Україні! Героям слава! Від імені особового складу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади щиро дякуємо фонду Сергія Стерненка. Наші дрони – це оперативна розвідка в реальному часі, підвищена точність ударів і додаткова безпека для кожного воїна. Завдяки вашій допомозі ми отримуємо критичну інформацію вчасно, приймаємо правильне рішення і задаємо влучних ударів по ворогу. Небесний розріз триває, і супротивник це вже відчуває. Дякуємо за вашу стабільну підтримку, віру в нас і надійний тил. Разом сильніше, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Вогнева група Вишебало 1021-го зенітно-артилерійського полку військової частини А-4668 хоче подякувати пану Сергію Стерненко за надані 20 дронів, щоб ми могли ефективно працювати по повітряним цілям противника. Слава Україні! Героям слава! Паперовий тигр під назвою Російська Федерація обов'язково порветься. Питання тільки в тому, чи зробимо ми достатньо, щоби застати цей самий момент.